цієї суботи Господь положив на серце говорити для сім'ї про обов'язки і роль жінки в сім'ї. Позаминулої суботи я говорив на цю же тематику про роль і обов'язки чоловіка в сім'ї. І щоб цю сімейну тематику закінчити, я виділив окрему тему, яка теж має відношення до сім'ї, не хотів її говорити туди, проміж іншим, а як окрему тему. Знаєте, є в сімейному житті проблема, велика проблема, може бути така проблема. І ця проблема дуже часто закінчувалася у багатьох сім'ях самогубствами, даже вбивствами, великими проблемами, істериками, інфарктами, інсультами. Ця проблема називається ревність. Я хочу говорити сьогодні про ревність. Соломон у книзі «Пісні пісень» каже про ревність, що вона як преісподня люта, вона страшна. Людина, яка попадає під дію ревності, це бідна людина. Вона може звести себе на нівець. Вона може похоронити себе, будучи здоровою. Вона може дійти до страшних речей. Люди в приливі ревності роблять страшні речі. Це можуть бути навіть віруючі люди. І вони просто неконтрольовані. Людина під впливом ревності стає як безумна. Вона не розуміє, що вона робить. В неї очі перекидаються догори. І вона веде себе як психічно хвора людина. Тому це проблема неабияка. І я сьогодні про цю проблему хочу говорити. Що робити, як виходити з цього, як діяти християнину, який по складу свого характера, а може на генетичному рівні це передано через батька або матір, і людина має таку реальну хворобу, яка називається ревність. Це велика хвороба, і хто попав під вплив тої хвороби, це бідна людина. І я звернуся до Біблії. Ревнували завжди. Ревнують тепер, ревнують у всіх конфесіях. Нема такої конфесії, в яку би прийшовши, ти звільнився від ревнощів. Такого не буває. Ревнують всюди. Ревнують православні, ревнують протестанти різних деномінацій, тому що це жива людська практична проблема. Є хороша ревність, є ревність по Бозі. Вона прекрасна. Христос, до речі, подивіться, теж в приливі такої ревності Христос перекидав столи в храмі. Це дія ревності, до чого вона приводить. Но це була ревність по Бозі. І Ігуй в приливі ревності їхав на колесниці знищувати ворогів. І він казав, подивися, як я буду це робити. Ревність дає таку силу немірену виконувати те, що ти хочеш. Це великий приплив сили. Як від страха люди получають великий приплив сили, так і від ревності. Є ревність по Бозі. Благословена людина, яка переповнена такою ревністю, вона ревнує по Бозі. Це хороша ревність. Я бачив десь недавно ролик такий, батько з мамою цілуються, і як вони починають цілуватися, дитина плаче. Ревнує. Буває так, що маленька дитина, коли народжується в сім'ї, їй приділяють вже більше уваги. А що відбувається з старшими? Вони ревнують, вони плачуть, вони не годують. Тому що комусь проявили любові більше, як мені. Це все вияви ревності, які починаються ще з маленької дитини. Тому це відчуття серйозне. І людина віруюча має знати, яка ревність оправдана Богом, яка не оправдана. По Бозі оправдана. Всі інші ревності – це зло. І вони людину мучають. Диявол через страх, через невірство і через ревність може людину замучити до смерті. Тому цього треба боятися, цього треба берегтися, і від цього треба з допомогою крові Ісуса Христа звільнятися. У Ізраїлі теж ревнували. І Бог, знаючи, що будуть ревнощі, він передбачив закон, який регламентував, що робити чоловікові, який почав ревнувати жінку. Що робити жінці, яка приревнувала чоловіка, в законі не написано. Чому? Тому що в Божій волі
суспільство є сугубо патріархатичне, нинішнє суспільство, яке хочеш, тому що воно Бога не знає, але в Божих планах суспільство має бути таким, що чоловік є голова сім'ї. Чоловік в старому заповіті міг написати жінці розвідного листа і відпустити її, якщо йому щось не сподобалось. А жінка могла написати розвідного листа? Ні, чому? Бо Бог не давав такого права. А чому? Тому що Бог створив чоловіка першим, а не жінку, і чоловіка поставив головою сім'ї. І ти хоч стукайся головою в стіні, жіночко, то воля Божа така, і ти проти неї нічого не скажеш. Тому, коли ревнували жінки, ну, вони могли молитись до Господа, щоб їх Бог якось захистив і допоміг. А коли ревнували чоловіки, то Бог передбачив закон, я читаю, що казав Бог робити тим людям, які почали чоловікам ревнувати своїх жінок. Є два види ревності. Є оправдана ревність, коли жінка точно гуляла, і чоловік серцем відчуває, що вона гуляє, але не зловив на горячому. Є неоправдана ревність, коли чоловік ревнує, але та ревність безпідставна. І в цьому, і в іншому випадку Бог казав чоловікові, щоб він собі голову не ламав, не мучив себе, не істощав себе, не зводив себе на нєт. Бог казав чоловікові, що він має робити. Книга чисел, 5 розділ, із 14 вірша, з 11 вірша. «І сказав Господь Мойсеєві, говорячи, оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм, якщо зрадить кого дружина, і порушить вірність до нього, і переспить хто з нею, і виліє сім'я, і це буде приховане від очей чоловіка її, і вона оскверниться таємно, і не буде на неї свідка, і не буде вона викрита. Тому що якщо був свідок, і вона була викрита, що робили в Ізраїлі? Виводили на площу центральну і прилюдно, позорною смертю побивали камінням. Чому Бог добрий? Люди деколи, читаючи Біблію, спокушаються, як може добрий Бог давати такі прикази, вбивати отакою псячою смертю, щоб людина вмирала, щоб її закидати просто як собаку камінням. Як Бог міг таке говорити? А Бог казав, чому він так каже? Щоб другі побачили і не хотіли цього робити. Тому що дивлячись, як жіночку на очах всього міста насипали на неї купу каміння, я думаю, на довгий час всім іншим жінкам було цього достатньо. Тому що в нинішньому суспільстві подружня зрада – це норма життя. Сьогодні зраджують наліво і направо. І як чоловіки, так і жінки. Про це всі пишуть, про це всі кажуть. Це стає нормою життя. Щоб в Ізраїлі древньому це не стало нормою життя, Бог прибігав до жорстких мір. Він казав вбивати камінням. Що чоловіка, що жінку, без різниці. Зловлений на перелюбі – смерть. А якщо не зловлений? От чує чоловік, що гуляє – ну, доказати не може. Що робити? Ні пойман, ні вор. Що робити? Я знав колись одну сім'ю, їх вже нема на цьому світі. Чоловік страшно ревнував дружину. Добре, мої двоє знайомих були. Він не знав, напевно, що написано в книзі чисел, не ходив в зібрання. Тому він її страшно ревнував, і коли вже та ревність дійшла, як кажуть, до апогею, він це питання вирішив. Він взяв рушницю, бо він був мисливець. Спочатку їй в голову вистрілив, я бачив ті фотографії, які з міліції показували. Там страшно було дивитися на ці фотографії. Всю голову рознесло, не було ні очей, ні носа, нічого не було видно. Як хоронили, не знаю. І це все відбувалося в кімнаті на очах двох дітей дорослих. А потім, побачивши, що він наробив, він собі рушницю до рота засунув і з собою зробив те саме. Дві смерті на очах в дітей, для яких травма на все життя, лишились сиротами, ще й така картина на очах. Це ревність, це результати ревності, страшні. То Бог казав, чоловіче добре, якщо ти жінку на горячому зловив, то перелюб дає причину розводу. Розводься і оженюйся другий раз, но не стріляй жінку. Є законні шляхи. А якщо ти її не зловив на горячому, то Бог казав Ізраїлю, що робити. І не буде на неї свідка, і не буде вона викрита, і найде на нього дух ревнощів. Ото находить на чоловік, найшла на нього, більми на очах, очі червоні, він не знає, що йому робити. Найде на нього дух ревнощів.
і буде ревнувати дружину свою, коли вона осквернена. Або зійде на нього дух ревнощів, і він буде ревнувати дружину свою, коли вона не осквернена, тобто не винувата, але він ревнує. Нехай приведе чоловік дружину свою до священника і принесе за неї в жертву десяту частину ефи, ячмінного борошна, але не зливає на нього єлею і не кладе ливану, тому що це приношення ревнощів, приношення спомену, що нагадує про беззаконня. А священник нехай приведе і поставить її перед лице Господнє. І візьме священик святої води у глиняну посудину, і візьме священик землі з підлоги скинії і покладе у воду. І поставить священик дружину перед лице Господнє, і відкриє голову дружини, і дасть їй у руки приношення спомену, це приношення ревнощів. У руці ж у священника буде гірка вода, що наводить прокляття. І закляне її священник, і скаже дружині, якщо ніхто не переспав з тобою, і якщо ти не осквернилася, і якщо ти не зрадила чоловіка свого, то непошкоджена будеш від цієї гіркої води, що наводить прокляття. Але якщо ти зрадила чоловіка твого і осквернилася, і якщо хто переспав з тобою, крім чоловіка твого, тоді священник нехай закляне дружину клятвою прокляття, і скаже священник дружині, нехай піддасть тебе Господь прокляттю і клятві в народі твоєму, і нехай зробить Господь лоно твоє опалим і живіт твій опухлим. І нехай пройде вода ця, що наводить прокляття у нутрощі твої, щоб опух живіт твій і опало лоно твоє. І скаже дружина «Амінь, амінь». І напише священик заклинання ці на сувої і змиє їх у гірку воду. І дасть дружині випити гірку воду, що наводить прокляття, і увійде в неї вода, що наводить прокляття, на шкоду їй. І візьме священик з рук дружини хлібне приношення ревнощів і піднесе це приношення перед Господом. І віднесе його до жертовника. І візьме священик жменею з хлібного приношення частину в пам'ять і спалить на жертовнику, і потім дасть дружині напитися води. І коли напоє її водою, тоді, якщо вона нечиста і зробила злочин проти чоловіка свого, гірка вода, що наводить прокляття, увійде в неї на шкоду їй, і опухне утроба її, і опаде лоно її. І буде ця дружина проклятою в народі своєму. Якщо ж дружина не осквернилася і була чиста, то залишиться неушкодженою і буде запліднена сіменем. Ось закон про ревнощі, коли дружина зрадить чоловіка свого і оскверниться, або коли на чоловіка найде дух ревнощів, і він буде ревнувати дружину свою, тоді нехай він поставить дружину перед лицем Господа. І зробить з нею священик все за законом, і буде чоловік чистий від гріха, а дружина понесе на собі гріх свій. Ось такий закон. З цього закону що ми можемо взяти? Нема храма, нема священника, нема єлея, нема оцього приношення. Що робити християнину в нинішньому випадку, коли є закон Ісуса Христа? Нема до кого йти. Нема жертви, з якою йти. Що робити? Перше, що я би міг порадити з цього місця писання, треба взяти з цього місця саму ідею. Цю проблему треба нести до кого? До Господа. Якщо ти ревнуєш свою жінку, і на твою думку вона тебе зраджує, а може вона й не зраджує, просто ти трошки хворобливо до того відносишся, перед лице Господа. Хай Бог розсудить. Це найкращий варіант. Не стріляти, не вбивати, не доїдати, не догризати один одного, а перед лице Господа. Нема храма і нема священника. Ну, є Бог на небі, чи нема? Є. Значить, перед лице Господа. Господи, ось є проблема. Розсуди. Розсуди сам. Сам вступися і сам зроби своє діло. Хочу поділити оцю ревність на оправдану і неоправдану. Почну із неоправданої. Ви знаєте, можна так людину допекти в сімейному житті, коли та людина, як кажуть, Богу духа невинна. Ну невинна та жінка, невинна. Десь тільки трошки на когось подивилася – трагедія. Не дай Бог засміялася, не буде говорити з нею місяць. В одному зібранні, де я був, чоловік – диригент хора. Ну і від диригента вимагається, перед ним стоїть хор – ну і він, либочка, і
махає руками і сміється до всіх, підбадьорує всіх. І як почали чоловіки рівнувати своїх жінок, бо він до їхніх жінок сміється. Ну а як він має стати, як мумія перед хором і з тим лицем мумії до хору звертатися? Він сміється, він, давайте будемо співати, весь такий приподнесений. Ну так вимагається. Заревнували всі чоловіки, все, вже жінок не пускають співати, бо диригент сміється, і вони всі диригентові зуби показують. Люди добрі, та які зуби? Та він показує зуби, бо то в нього робота така. Приревнували, ціла біда. Є випадки неоправданої ревності, коли знаю другу сім'ю, дідові вже 80, скоро не годен з хати вийти. Так страшно жінка ревнує, що то смерть. Не дає вийти з хати. Бо він там на сусідку дивиться. Все, сиди діду в хаті, з хати ані крока, 80 років. Дивишся на це, думаєш, Господи, безумія якесь. Ну, можна дожитися до такого безумія, не просячи в Бога освобождення від неоправданої ревності. Ну, знайшов на тебе дух ревнощів, який не має жодного оправдання ні перед людьми, ні перед Богом. То молись до Бога, не доводь ту жінку до біди. Бо можна жінку довести до якоїсь болячки своїми ревнощами. Можна чоловіка, бо тут в питанні ревнощів, як жінки, так і чоловіки ревнують. Тут немає якоїсь такої полової приналежності. Більше ревнують чоловіки або більше жінки. Тут ревнують напополам, як ті, так і другі. І людей, зайнятих тою проблемою, немало і в християнстві. Як чоловіків, так і жінок. Що робити? Іти до Господа. І в Господа просити звільнення. Не можна рівнувати людину до кожного стовпа. Просто так, безпричинно, безпідставно. В церкві підійшов брат, подав руку, трагедія. Ну ж є така християнська звичка підійти, подати руку. Є неоправдана ревність. Нічим неоправдана. Коли ти би хотів сховати свою жінку або свого чоловіка від людей, би люди навіть не бачили, закутати в тройні покривала, запхати під ліжко і там тримати. До смерті. Ну це таке життя. Іракський варіант такий в християнстві. Звісно, та жінка буде противитися, чоловік буде противитися, бо тобі жити не дають на цій землі, тобі не дають права вийти з хати. Тобто є ревність абсолютно безпідставна. Ми люди, ми живемо у суспільстві різнополому, де є чоловіки, де є жінки. Ми спілкуємося один з одним. І якщо це спілкування в нормальних рамках, і воно не переходить нормальних границь, то не варто рівнувати. Це вже не проблема жінки, це твоя проблема. Це вже не проблема чоловіки, це твоя проблема. Людина може бути настільки егоїстична, не знаючи, що ти в душі такий егоїст, такий от взяти в свої руки і не відпустити. І це твоя егоїстична проблема. І ти можеш людині просто не давати жити. Ти будеш її допікати, доводити до сліз, доводити до хвороб, до смерті. Можна доконати до смерті людину. Тому є ревність безпідставна. І ми, чоловіки і жінки, маємо себе перевіряти. Якщо ми десь маємо таку болячку, що ми ревнуємо, наскільки підставу має наша ревність? Наскільки вона оправдана? Наскільки твоя жінка або чоловік, яких ти ревнуєш, дали тобі повод ревнувати? Бо є коли повод дають, а є коли повода нема. Бо я так, слухай, приїхала жінка в посіщення з чоловіком в церкву, ні з одним тобі з сестрою говорити не буде, все між чоловіками. Звісно, чоловік буде ревнувати. Друзі всі чоловіки, крутиться постійно між чоловіками на Фейсбуці, друзі всі чоловіки. Звісно, чоловік буде ревнувати. А чого він має не ревнувати? Як та жінка якась дуже така, ну дуже до чоловіків має щось смак великий. Жінок в неї нема, друзі всі чоловіки. Звісно, людина буде рівнувати. Но якщо тобі не дали повода рівнувати, то й не рівнуй, бо є повод. І я про це хочу говорити окремо. Є коли людина дає повод. Закінчуючи першу тематику безпідставної ревності, що би я міг порекомендувати людям, яких безпідставно ревнують? Якщо ти являєшся жінкою або чоловіком, якого безпідставно ревнують, що робити? Молитися, щоб Бог звільнив друге. Я би радив жінкам, яких ревнують чоловіки, якщо вас ревнують, якщо ти чоловік або жінка, яких ревнують, що робити? Апостол Павло так казав. Якщо мій брат
спотикається або слабне від того, що я їм м'ясо або п'ю вино, я не буду того робити повік. Це розумна християнська позиція. І якщо мій брат або сестра страдає від чогось, і я можу йому допомогти, то я зобов'язаний йому допомогти. Я зобов'язаний йому допомогти. Не казати, що ти дурак, бо ти ревнуєш. Не казати, що ти якась безумна, бо ти ревнуєш. А помогти своїй жінці. Помогти своїй жінці. Якщо твоя жінка тебе ревнує, поможи їй. Якщо твій чоловік тебе ревнує, поможи йому. В який спосіб? Не давай поводу. Тим більше, якщо твоя людина, з якою ти живеш, хвора цією хворобою, бо це можна назвати хворобою, коли це безпідставно, це страшна хвороба. Ще більше, як зуб болить, як грип. Це страшна хвороба. Поможи своїй дружині в її хворобі. Поможи чоловікові в його хворобі. Яким чином? Не давай повода. Дважди обдумай, що ти маєш казати. Дважди подивися своє відношення з протиположним полом. Ну, наприклад, жінка страшно ревнива. Чоловік працює водій, експедиторша, молода дівчина, їздять по селах, розвозять пряніки. А вона вмирає від ревнощів. Скажіть, чим можна їй помогти? Можна сказати, закрий рот, я тебе кормлю, і не втручайся. Доведе її до смерті. Може, ліпше роботу поміняти? Може, краще знайти таку роботу, щоб не возитися з молодою експедиторшою, яка в міні-юбці їздить коло нього, і ще він їй подобається. Може, щось поміняти? І якщо ти бачиш, що твій чоловік тебе ревнує, а ти працюєш у нічну зміну медсестрою, і ночами ти там на роботі, а він ночами зводить себе і умирає там вдома, то може роботу змінити. Ну, пожалійте того чоловіка. Ну, невже кар'єра вище від сім'ї? Невже кар'єра вище від благополуччя сім'ї і від здоров'я твого чоловіка, від його спасіння? Тобто можна помогти, можна не провокувати людину. Якщо вже твій чоловік такий хворий на ревність, або жінка хвора на ревність, не провокуй його або її. Будь мудрою, будь мудрим. Роби все для того, щоб не провокувати. Дважди мудрою будь. Дважди мудрим будь. Тому що поможи своїй людині, любимій, щоб воно її не било. Тому, якщо тебе ревнують, не смійся з хвороби свого чоловіка, не смійся з хвороби своєї жінки, а поможи жінці, поможи чоловікові. Молися за свого чоловіка, молися за свою дружину, проси, щоб Бог звільнив, і не давай повода дважди, будь мудрим і мудрою. Оце радить Біблія. Павло казав, я м'ясо їм, я не вегетаріанець. Но якщо мій брат притикається від того, що я їм м'ясо, я без нього обійдуся. Якщо ти можеш без чого обійтися, ти бачиш, це нервує чоловіка або жінку, обійдися без цього, обійдися, допоможи. І ти поступиш по вченню Ісуса Христа, ти мудро поступиш. Тому раджу всім, кого ревнують, якщо тебе ревнують, безпідставно поможи цій людині. Тепер говорю про підставну ревність. Ревність має підставу. Деколи люди кажуть, любов всьому вірить. Чоловік приходив в 6-й годині з роботи. Ось він вже приходив в 7-му, він вже приходив в 8-му. Жінка всьому вірить, бо так написано в першому посланні Павла, 13-й розділ. І він приходив в 9-й, і він приходив в 10-й. На ньому довге жіноче волосся, уже в останні часи. Від нього пахне жіночою парфюмерією. Но жінка всьому вірить. Ви знаєте, мені кажеться, це не віра, а це глупа наївність. Яка закінчується тим, що цей чоловік потім викривається, в нього є любовниця. Тому я, наприклад, прихильник того, що коли людина почала запізнюватися з роботи, я вважаю, нічого не буде тут противного волі Христа, задати питання такому чоловіку. Чоловічку, а чого ти почав затримуватись на роботі? І якщо він почав надто довго затримуватись, мені здається, жінка має повне право дати таке питання чоловікові. Тому що деколи безконтрольність і така ситуація, коли одному питання не задають, вона відкриває зелене світло для людини, яку сатана провокує на гріх. Бо жінка могла би трошки стримати чоловіка, але в неї така любов Христова, вона йому нічого не каже. І та любов Христова доводить до того, що його можна було ще стримати спочатку, а потім вже не стримаєш, бо поїзд пішов. Так само жінка починає себе вести неадекватно. Починає в мобільних телефонах паролі ставити, ховати мобільний телефон, трястися кожен раз, коли чоловік бере в руки телефон. Чого ти так боїшся?
Чого ти так переживаєш? Які там в тебе секрети сховані? Де коли діти беруть мобільний телефон, і як я приходжу, кажу, дай він, почекай, він ховає, що він дивиться. Чого ти ховаєш? Що ти там дивишся таке, що ти від мене ховаєш? Так само, коли жінка починає ховати телефон від чоловіка, а чоловік від жінки, напевно, це якийсь сигнал. А що ж то за секрети такі в сім'ї? Чого ж ти боїшся? Мій телефон відкритий для моєї дружини, будь ласка, дивися, кому я дзвонив, що я дивлюся. Жінки, телефон має бути відкритий для мене, ми одна сім'я. І тому, коли починаються якісь нездорові секрети в сім'ї, мені здається, варто задавати питання. Не чекати, не давати сатані можливість працювати над твоїм чоловіком або над жінкою, а трошки включити тормоза. Що спочало алкоголем пахнути від жінки? А де ж ти була, мила, на роботі? А чого ж від тебе пахне шампанським? Жінка в останній час почала чересчур наряжатись на роботу, а коло нього бігає в бігуді і в тапочках таких грязних, і в штанах якісь вибитими колінами. А до кого ж ти там так наряжаєшся, коло мене ходиш будь-як? Це все сигнали, це певні питання людина мусить задавати. Чоловік дома хоч який, як на роботу, як на празднік. Весь такий накрохмалений, весь такий напаханий і романтично улибаючийся сам до себе. Значить, я думаю, що треба задавати питання. Питання. Помогти людині, помогти. Бо якби чоловік цій жінці давав питання, може би їй і поміг. Сатана її у гріх толкає, а чоловік має помогти, а не любов всьому вірить. Її півпершої нема дома, а він любов всьому вірить. А вона на машині возиться з чоловіками, а любов всьому вірить. Яка любов? Це глупа людська наївність. Бо жінка має бути вдома коло чоловіка, а чоловік має бути вдома коло жінки. Ще хочу сказати, ви знаєте, у посланні до Коринтян Бог дав таку заповідь через Павла, що тіло жінки належить чоловікові, тіло чоловіка належить жінці. Коли сімейні люди не хочуть дотримуватися тої поради, це може провокувати на ревність. Коли жінка не хоче свої сімейні обов'язки виконувати перед чоловіком, що чоловік каже? Ага, в тебе вже, значить, хтось є. Коли чоловік не хоче виконувати свої сімейні обов'язки, що каже жінка? Ну, звісно, вже собі когось знайшов, то на що я тобі така здалася. Це провокує на ревність. Я говорю про такі речі сімейні, я підбираю вираження, підбираю слова і не говорю чогось такого, ну, сверхістєсно. Я говорю дуже культурно і дуже по-християнськи. Тому, друзі мої, хто живе сімейним життям, ми повинні з цим рахуватися. Хочеш, щоб тебе не ревнували, по-перше, веди себе правильно. І як жінка, так і чоловік. І тебе не будуть ревнувати. Не давай повода. І що з чим повода, і в тебе в сім'ї буде все нормально. А якщо навіть ти не давала повода, і поведінка чоловіка або жінки переступає певну черту, придай все в руки Господь. В руки Божі. Не зловив свою жінку, але чуєш, що вона гуляє. Віддай її в руки Божі. Є Бог на небі. Казав колись Даниїл, но є на небі Бог. Відчуваєш, що твій чоловік гуляє. Ти робила зауваження, ти з своєї сторони зробила все, що ти могла. Що тепер тобі з розуму зійти, попасти в психлікарню? Ні. В руки Божі його віддай. Є Бог на небі, який має силу розібратися з твоїм чоловіком. Розбереться дуже швидко, і дуже конкретно, і дуже якісно, бо він є Бог на небі. І хочу ще прочитати такий вірш, от коли приступає оця ревність, і коли ти боїшся, що тебе зрадять. Знаєте, колись Бог казав благословіння і прокляття. Повторення закону, 28 розділ, можете детально ознайомитись вдома. Серед проклять є одно із проклять, і я хочу його прочитати. Я вибачаюсь, трошки в мене вдома друге розположення віршів. От, наприклад, там пише: «Уразить тебе Господь проказою єгипетською, почечуєм коростом, вразить тебе божевіллям, сліпотою, оціпінінням серця, будеш ходити навпомацки, не будеш мати успіху». Там йдуть переліки проклять, хто не хоче слухати Господа. І одно із проклять звучить так: «З жінкою заручишся, а інший буде спати з нею». Це прокляття. Коли ти маєш жінку, а другий з нею спить, це прокляття, яке є у повторенні закону. Що робити, щоб ти женився і твоя жінка не спала з другим? Слухайся Господа. Виконуй його заповіді. Будь послушний Богові, і Бог не допустить,
щоб твоя жінка спала з другим. Будь послушна Богові, люби Бога від усього серця, і Бог не допустить, щоб твій чоловік спав з іншою, бо це одно із проклять. Якщо твоя жінка з кимось спить, ти попав під дію прокляття. Звідки прийшло прокляття? Найди причину прокляття. А причина звучить так, Бог казав, якщо ти не будеш слухати голоса мого, виконувати заповіді і постанови мої, і не будеш боятися мене, то я допущу до того. В Авраама відібрали жінку, я показую приклад із Біблії, коли Бог не допускає. Навіть якби жінка хотіла, не допустить. Створить такі умови, що буде хотіти і не зможе. Бо ти за нею не впільнуєш. Як кажуть жінки, ти не впільнуєш. Як чоловіки кажуть, ти не впільнуєш. Дома в своїй хаті зробить гріх, і ти винесеш мусор, а вона гріх зробить. Не впільнуєш. Є той, який не спить ні в день, ні вночі. Він може впільнувати. В Авраама забрали жінку. Я думаю, чоловіки дуже розуміють Авраама. Як себе відчуває мужчина, коли на твоїх очах твою жінку забрали і повели в спальні кімнати? В Авраама безвихідь. Він не може нічого зробити. Бо його вб'ють. Він може просто закусити зуби і ждати, що з того вийде. Друга ситуація, така сама. У Ісаака забирають Ревеку, забирає Авімелех. Знову Ісаак нічого собі порадити не може. Просто на твоїх очах твою жінку від тебе відібрали, і чоловік сильніший від тебе, потужніший, який має військо, просто нагло відібрав у тебе твою жінку. Знаєте, як себе чоловік в таку хвилину відчуває? Дуже недобре. Я коли в Москві був на роботі з тестем, то там одна жінка розказувала, що був Берія, такий у Сталіна помічник, дуже був такий перелюбник страшний. Він міняв жінок страшно кожного дня. Робив, каже, безпреділ. І каже, от їде у машині по Москві, сподобалась якась дівчина або жінка, все. Дівчину зразу забирав до себе, жінку теж забирав. Якщо там чоловік щось хотів доказати, його ждала або смерть, або психушка. Варіантів не було, бо в нього сила в руках. Чекісти у машині з автоматами. І от Аврама забрали, і в Ісаака забрали. А що зробив Бог? А Бог послав наказання на дім фараона і на дім Авімелеха царя Герарського. І прийшов Бог до нього у сні і сказав: Авімелех, цієї жінки не трогай, тому що ця жінка – жінка мого раба. І якщо ти її тронеш, то я буду мати справу з вами всіма. І поразив Господь всю їхню околицю. Всю околицю. І стали жінки безплідними у всій околиці. Чому? Бо хтось положив око на жінку Авраама, хтось положив око на жінку Ісаака, но Бог є на небі, і Бог положив своє око на Авраама і на Ісаака, і він наказує всю околицю. І Авімелех, хочеш чи не хочеш, цар фараон, хочеш чи не хочеш, віддають жінку на собі, забирай свою жінку назад, і ще й подарки вдобавок. Бог не допустив. Бог не допустить твоїй сім'ї проблему, якщо ти будеш ходити перед Богом так, як потрібно. Тому, друзі мої, проблема актуальна. Проблема актуальна. І ми маємо знати вихід з тої актуальної проблеми. Вихід – Бог. Вихід – твоє правильне положення перед Богом. Вихід – твоє хождіння в Бозі. Звісно, якщо ти сам дивишся за кожною юбкою, то ти провокуєш жінку на таку же поведінку. Стань сам, в порядок себе приведи. Покажи жінці приклад. Як то бути вірним своїй жінці? Бо деколи чоловік аж кипить, аж булькає в ньому все. Жінка не має права на вулицю вийти, но сам ні одну спідницю не пропустить мимо. На кожну подивиться. А від жінки вимагає цнотливості, чесності, преданості і вірності. Ти, як голова сім'ї, сам собою наведи порядок. Покажи приклад своїй жінці. Стань правильно ти перед Богом. Перестань ти очі на кожну дивитися. І тоді і в твоїй сім'ї буде порядок. Тому, друзі мої, хай Бог нам поможе. Хай Бог нас благословить. Якщо є на цьому місці хворі на ревнощі, є молитва до Господа. Є Бог, який звільняє від рака. Є Бог, який звільняє від цукрового діабета. Є Бог, який звільняє від ревнощів. Є Бог на небі, який має силу тебе звільнити, і в тебе очі прозріють, і ти почнеш по-другому дивитися на свого чоловіка, на свою жінку.
Ти довір Богові, в руки Божі. В чому проблема? Тому що ми деколи боїмося довірити ситуацію в руки Божі. Чому люди так страждають? Тому що люди деколи бояться доручити справу Богові. Людина зводить себе на нівець, людина не спить до п'ятої ранку. Бо жінка поїхала десь на 3 дні у гості. І ти не маєш сну, поки вона не прийшла до квартири. Замість того, щоб довірити Богові. Ми мусимо навчитися в різних питаннях житейських, ми мусимо навчитися довіряти Богові, якщо ми хочемо нормально прожити на цій землі. Треба навчитися довіряти Богові. А то, що питання треба задавати, то треба задавати, воно на своєму місці. Довіряй Богові, а питання, якщо треба, задавай. У Біблії є такий випадок, що Авесалом завів колесниці, а Давид, його батько, що? Питання не задавав. У Давида багато синів. В колісниць нема ні в кого. Тільки в одного Авесалома завелися. Давид мав як батько спитатися: хлопчику, а куди ти клониш? На що ти мітиш? А чи це в тебе колісниці є, а в других моїх синів нема? Ти що, якийсь особений? Давид мав таке питання задати. Но Давид, на жаль, це питання не задав. А чим скінчилося? Що цей хлопчик настільки виріз у своїх очах, що він восстав проти батька і спав з батьковими жінками на очах усього народу. Ось що зробила любов всьому вірит. Треба було питання задавати хлопчику: ці колесниці відведи назад і будь такий самий, як остальні. Ну він не хотів, скінчилось великою проблемою. Тому питання чоловікам і жінкам деколи все-таки, якщо хтось із нас розслабляється, то слава Богу, коли є жінка. І вона тобі тормоза як включить, і ти недовольствуєш, негодуєш. Але прийшли роки, і ти кажеш: дякую тобі, Боже, що моя жінка колись мені включила тормоза. Бо якби не включила, непонятно, де б я був. І прийде час, коли жінка скаже чоловікові: дякую тобі, чоловіче, що ти мені включив тормоза, бо поплила би непонятно куди. Бо в цьому світі поплисти можна дуже легко. І коли тато своїй дочці постійно включає тормоза, 9-та година, щоб ти була вдома. І вона думає: надоїв цей батьківський дім, хоч би скоріше замуж. Вирвалася з хати татової, а тут нові тормоза мають бути, бо як не буде тормозів, то вона тепер собі відіб'ється на всьому. У батьківському домі ходила до 8-ї додому, а тепер уже при чоловікові дасть доброго фурсу, буде ходити до 2-ї години. Тому, друзі, це потрібно робити. Питання потрібно дітям задавати. Питання потрібно членам церкви задавати. Питання потрібно чоловікам і жінкам задавати, які трошки втратили відчуття. Питання треба задавати. І воно буде цим людям, повірте, на велику користь. Тому ми зараз будемо молитися, щоб в народі Божому людей, які сходять з розуму від ревностів, не було. Щоб в народі Божому подружньої зради не було. Щоб в народі Божому поведінка чоловіків і жінок була такою, щоб не визивала ревності в протилежної сторони. Щоб ми, як чоловіки і жінки, вели себе ціломудрено, правильно, скромно, по-християнськи. Тому що розумного чоловіка і розумну жінку є винятки. Винятки є у всьому. Но якщо ти себе правильно, жінко, ведеш, і якщо ти себе, чоловіче, правильно ведеш, є велика ймовірність, що тебе все-таки ревнувати не будуть. Хай Бог благословить, йому за все слава. Амінь. Молимося.